Метеорологи оголосили найбільшу температурну аномалію за останні 20 років. По області максимум у жовтні становив місцями 29 градусів тепла. Тож середня температура цього місяця перевищує кліматичні норми на 4-5 градусів. А ось якою буде погода у листопаді та узимку, знають деталі. Листопад, за прогнозами, буде теплим і багатим на дощі. Очікується середньомісячна температура 5+5 градусів при нормі 2,7, тобто десь на 2-2,5 градуси вище норми. І опади також очікуються вище норми – 60 мм при нормі 40 мм. Уже завтра очікується різке похолодання, зумовлене арктичним повітрям. Вночі 0+5, а вдень 3-8 градусів тепла. При тому, що сьогодні на градуснику плюс 18. Така температура протримається до 3 листопада, потім почне збільшуватись. Зима піднесе дніпропетровцям чимало сюрпризів. Якщо у грудні та січні температура відповідатиме нормі, то у лютому настане справжній льодовиковий період. Нинішня зима буде у нас помітно холодніша від тих, які у нас були в останніх 20 років. Тож у нас ще є час підготувати сани і коней, аби зустріти зиму у всеозброєнні. Поліна Вегера, Олександр Лянкевич, деталі.